Шановні оборонці площі Костя-Калиновського, маю можливість вас повіншувати. Сьогодні, 20 соковика, 20 років, як зник білоруський цуд площі Костя-Калиновського. Я чудовно розумію, як сьогодні тяжко вам, як болить серце за Білорусь. Бо ви розумієте, що білоруський народ імкнуться знищити неспинним терором і репресіями. Але Білорусь вистоїть. В тим ліку і тому, що був гэтий національний чин, пляц Костуся Калиновського, який був зроблений насуперек всьому, і Всходу, і Заходу, і який артикулював білоруські потребування. Бо я нагадаю вам, що ми стояли за всіх, навіть за ту меншість, яка голосувала за Лукашенка. Бо вони так само безправні, їхні голоси нічого не значать. І от та хлусня, яку вам нав'язують про рейтинги Лукашенки в 2006 році, просто показують, що Лукашенковська банда, яка краде щогод около 10 мільярдів доларів, вона просто зацікавлена керувати вічно. Бо навіть школьник може зрозуміти, не простояли ми більше би 3,5 суток в центрі Мінська, коли б Лукашенко мав би такий рейтинг, як йому малюють. Зараз жахливо. Ви пам'ятаєте про здраду, яка була і у нас на площі Костя-Калиновського? За 20 років після площі ніхто не повторив ваш подвиг. Хоча люди завсёды були. В певній ступені аналогом площі Костя-Калиновського были только 3 дни после кровавой недели 9 жнивня 2020 года, коли люди без штабов бились с карниками Караева на вулицях Менска и інших городов Беларуси и несли страшные страты. Але після знову почалося, як завжди, зробили Координаційний совет по транзиту влади, і зараз уже 6 років замежа все спробують жити перед опошнім виборчим фарсом, який проводився в часи гібридної війни Росії супроти Білорусі, коли була сусвітня пандемія. А в этот час білоруський народ знішають. Пригадайте сьогодні всіх наших, і тих, хто вже в небесній Білорусі, і тих, хто сьогодні за кратами, і вірте, як вірили ви на площі Костя-Калиновського, свой народ. И он еще поднимется. Бо Беларусь жила, живе и будет жить. И вот это самое головное с того, что было сделано наметовом местечку в центре белорусской столицы. Дякую вам за этот подвиг. Это было все не дарма. Живе Беларусь!